Володя ріс спокійним, слухняним, життєрадісним. В 6 років пішов до школи, де із нетриманою цікавістю та жагою пізнавав навколишній світ. Хлопчина зростав вихованим та дисциплінованим учнем, фізично загартованим юнаком, який успішно поєднував шкільне навчання, допомогу батькам по господарству та відпочинок з однолітками. Спокійним і доброзичливим запам'ятали його вчителі та однокласники. Зі слів його наставників, Володимир був хорошим другом. До слова запрошуємо класного керівника Ткачук Філіту Петрівну. Минув рік, як немає нашого учня школи, товариша, хорошу людину. Тому що, якщо згадати його роки в школі, це, звичайно, була дуже хороша, добра, ніжна дитина, яка ніколи нікого не хотіла образити. Вала. Ця дитина завжди була усміхнена. І сьогодні дуже важко мені говорити за нього. І кожен житель села Глиниці завжди його згадує добрим словом. І сьогодні цей день обірвалося серце нашого учня школи, нашого одного серця. І це сколихнуло дуже наше село. І мені, класному керівнику, було дуже важко. Тому що ця дитина, це була дійсно дитина кожен із моїх учнів, моїх шпиця в серці кожного вчителя. За те, що виховалася така щира людина. За низький уклін і вічна пам'ять нашому учневі школи, нашому герою, нашому славному герою. Тому що, як кажуть, Бог завжди забирає найкращих. І серед них, на жаль, є наш учень нашої школи. Низький уклін нашому герою. І вічна пам'ять. Слава Україні! Героям слава!